What the fuck is going on outside? Сьогодні ми слухаємо новинки від Mars Music, bro. Сьогодні у нас Eugene feat. Chupa 12, Melancholia і Esco Losing. You know what I mean? Like, віть мою тішку. Почнемо з Esco Losing. Let's go. Damn. Ми не розуміємо, кого втратити. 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 Стопай, стопай, хвала, я знаю, що ти дурак. Постійно мій скіл трейко. Ти скучила за мною, напевно. Лежи мене як айскрим. Себе здити, зубочу боязко. Кидайте вуха, це моя справа. Зі мною хлопчина, він юабан. Мене не визнає, юера. Я слухав твоє демо, вони фейл. Роля четвертий кесик, вона флейм. На мені хмара, ліпа, make it rain. Нотворки. У цього чувака є стиль, це охуєнно. Свідос дуже приємний до уха. Ну короче, поки що мінусів таких нема. Честно смотри, объясню для таких, как ты. Я родился в желто-синем Харькове, нахуй. Я с детства базарю на харьковском. Я свободно владею украинским, и я на то и украинец, что я могу разговаривать на том языке, на котором захочу. Слава Украине. Можу базарити на двух мовах. Что, сука, в этом такого? Одни слышу только говор. Могу перечитать каждого клоуна. Пускай я останусь голым. Если где-то спиздобоил, я в ответ за слово. Вам худо не узнаем. Я голый, но все равно я стал стружней. На мне клок, я в слому пойду. Я в заново в смысле новый день. В темноте, в темной, в темноте. Опустошай пакет, я еще не слез. Ведь моя муза жертвенна. Смотри, кого ты проебал. Смотри, кого ты проебал. Смотри, кого ты проебал. Смотри, кого ты проебал. Я влетаю, сука, на цей біток, я бачу бути і Іван Дорн. Ага. Ну раз він почав на російській, тому я теж почну. Вторая часть, кстати, тоже не прикольная, и прикольно он сделал вообще то, что поменял язык посреди этого, посреди трека. И вообще позицию его я крайне поддерживаю. Поэтому охуенный трючок. Эско, респект тебе. Юджин, Chupa 12, Меланхолія, поїхали. Звучить непогано, але це трошечки не мій стиль. Справа в тому, що зведення можна було теж покруче зробити, тому що трошечки не вистачає тіла у вокалі низьких частот. Він як такий, як вітер, просто як повітря.
Ось, ну, а в, ну, в принципі, задумка є, но мені таке не дуже подобається. Тому всі парні молодці, всі парні зробили дуже гарно. Особливо я сьогодні в захваті від Еско, він прям зробив бенгер, як... Він прям зробив охуєнний трек.